Пане Володимире, чи добрий ранок, скажете нам ви точніше, як ви можете охарактеризувати ситуацію на напрямку Донецькому і, зокрема, на Бахмуті, адже він залишається таким, знаєте, головним напрямом удару російських окупантів? Я відразу хотів би сказати, що тут ніхто не розрізняє ранок, вечір, тут день чи неділя сьогодні, чи там субота, чи понеділок, чи якийсь день тижня, чи там не всі знають, який сьогодні місяць на дворі, тому що суцільний, перманентний, постійний бій, постійні бойові зіткнення, які не на хвилину, не загалом на напрямку не вшукають, тому дуже складно слідкувати. І бійці, герої, українські солдати, які щодня відбувають піхотні атаки, вони роблять просто неможливе і просто роблять свою роботу. Роблять її, роблять і роблять. Тобто відбувають і борються з жахливими погодніми умовами. Єдине, що там відрізняє день від дня, це там зміна, наприклад, погодних умов. Тому що там відрізнити якось по кількості обстрілів, по кількості штурмів, їх ніхто не рахує, вони просто постійні, от просто постійне пекло, яке довготриваюче, тому казати, там один день відрізняється, там було 5 штурмів, а інший день було 7 штурмів, ну так не можна, тому що їх просто ніхто не рахує. Це йде монотонна робота по знищенню ворога, по захисту України, по захисту своїх побратимів, адже багато хто, в принципі, всі, хто зараз тримає цю лінію оборони, тримають цей фронт, вони між собою одні єдині побратими, і основна мета – захистити один одного, захистити Україну, нашу землю і мир, спокій наших громадян. Володимире, а наскільки психологічно важко нашим бійцям витримувати ось ці постійні м'ясні навали? Ви говорите, постійно піхота йде в наступ. За деякими даними, вони і погано навчені, і бачите, там серед них і досі є, і також ув'язнені, колишні ув'язнені, які зараз в частинах вагнерівців, женуться просто на убой, для того, щоб виявити наші позиції. Наскільки психологічно бачити перед собою ось цих смертників? Ну, по-іншому їх ніяк не назвеш. Це, до речі, нагадує тактику російських, ще радянських воєначальників, які на німецькі позиції кидали ось такі самі хвилі. Німці від того, вони сходили з розуму. Ну, я не думаю, що хтось буде сходити з розуму. Я там щодня бачу, як там десятками мруть ці орки, і це більше схоже там, є найбільша проблема в тому, що дуже сильно виснажуються сили наших хлопців, наших солдат, наших героїв, які є от в цій нелюбій лінії. Тобто ви потребуєте постійної ротації? Це, тобто не гірше їм в плані того, що це жахливі побутові, жахливі погодні умови, постійно під обстрілами. Ну, доволі складно знаходитись під постійними обстрілами, під постійними загрозами, всі інше. А от те, що казати про те, як це біомаса утилізовується, як цей непотріб лишається в полях Донбасу, і то ніхто не сходить від цього з розуму, тому що це навпаки, чим більше ми їх знищуємо, тим прекрасно розуміємо, що вони менше знищать наших побратимів, менше будуть топтати нашу українську землю. Тому від цього там сходити з розуму ніхто не збирається, ніхто не буде. І навпаки, давайте нам ще більше боєприпасів, тому що, скажімо так, ворога, на жаль, тут вистачає, ворога дуже багато, постійно його бачимо, постійно бачимо їх пересування, їх рухи. І чим більше боєприпасів буде, тим більше ми будемо їх знищувати. Вже, знаєте, вже так виходить, що ми вибираємо тільки знаєте, вибагливі, вибираємо тільки там великі цілі, скажімо так, а там, наприклад, маленькі цілі вже там надаємо пріоритет більшим цілям. Тому я хотів би сказати, що ми готові повністю постійно кожен рух відслідковувати, по кожному руху наносити вогневе ураження. Єдине, що давайте ще більше боєприпасів. Володимир, з огляду на те, що на Бахмутському напрямку ведуться запеклі бої, чи залишилися у нашої армії шляхи для постачання для Збройних сил необхідних речей і аби забирати навіть поранених з поля бою? На сьогодні дуже оптимістичні новини.
ворог не виконав тої мети, яку він зазначав вже на другій фазі битви за Бахмут. Стратегічна мета, яку поставив Генеральний штаб по обороні Бахмута, виконується. Траса Костянтинівка, Бахмут не перерізана. Ворог приблизно там, не хочу називати, але траса не перерізана. Вона дійсно під вогневим контролем, але це не єдина дорога. Те саме хочу сказати про трасу Бахмут-Слов'янськ. Вона не перерізана ворогом. І дійсно, на жаль, да, під вогневим контролем, але не перерізана. Є ще ціла низка доріг, про які я не хочу озвучувати, по яким відбувається постачання, комунікація, надання допомоги пораненим, гуманітарна допомога тощо. Які це дороги, я не хочу називати, і казати, що там зовсім проста ситуація теж. Насправді ситуація надскладна, адже все це відбувається під хаотичними обстрілами ворожої артилерії. Вони гатять всі по всьому околицю міста в хаотичному режимі, і, ну, на жаль, є дуже великий ризик, тому що хаотичні обстріли, і шальний снаряд може там залетіти перед транспортним засобом. Але це не є ситуація, не є вогневий контроль, тому Бахмут, тобто про оточення Бахмута в принципі говорити не приходиться. Про загрозу певного оточення на даний момент теж не варто говорити, тому що я прекрасно знаю, що таке оточення, переживши оточення в Дебальцево, і коли там була одна єдина дорога, і вона була перерізана, то зараз в Бахмут не одна єдина дорога, і вона далеко від того, від загрози, щоб вона була перерізана. Хоча, повторюсь, в самому місті надскладна ситуація. Щодо дій ворога, ми можемо вже говорити, кампанія повара Путіна майже повністю знищена. Це про Вагнер. Ще там на початку січня всі ці констатували. Вони почали вводити регулярні частини, які були поповнені швидкомобілізованими цими дешевими солдатами. І ці частини так само починають горіти, розбиватися, нести втрати. І зараз, зокрема, на напрямку, де стоїть батальйон «Свобода» 4-ї бригади гвардії, то ворога трошечки поменшало в плані того, що по ньому наноситься ефективне ураження. Ворог зараз знову приходить, використовує ту тактику, яку намагається, точніше, використовувати ту тактику, яку вони використовували в травні, там в червні Сєвєродонецьку. Єдине, що у них набагато менше боєприпасів, набагато менше мінометів. І у нас трошки більше артилерії, у нас трошечки більше артилерії високоточної, західних зразків. Тому зараз не те, що певний паритет, все ж таки, на жаль, перевагу ворога є за рахунок цієї дурної кількості, але це не настільки кричуща дурна кількість. Тому що в цій ситуації робити? Готуватися, навчатися літати на квадрокоптерах, вивчати новітню зброю і готуватися підмінити кожного українського бійця, який тут є, для того, щоб все ж таки домолотити оцю 500 тисяч тих злочинців, які погодилися взяти зброю і приймати участь в цьому злочині.